Чайні люди, вітаю вас! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка, і сьогодні записую для вас дуже цікаве відео. Я собі чай не приготувала, але пропоную зробити це вам. Беріть вашу улюблену чайбань, вибирайте смачний чайок і приємного вам чаювання, а я буду вас розважати. Так, у мене тут кицька приєдналася, вона буде сидіти зі мною. Тож, як бачите, у мене тут багато цікавого переді мною. Це все, що я придбала на блошиному ринку в Брюсселі, в Бельгії, верніше буде сказати. І сьогодні я вам хочу розказати взагалі про блошині ринки, що тут можна придбати чайному ентузіасту. І, звичайно, вам покажу, розкажу, скільки що коштує. Тож, як я вам вже розповідала, я киянка, і у нас теж в Києві є блошині ринки, але якось ніколи в мене не було жаги туди ходити і щось там вишукувати. Ну, якось так склалося. Зараз я проживаю в Брюсселі більшу частину часу, і от тут дуже багато блошиних ринків, вони відбуваються в різних районах міста, ну майже кожні вихідні. І для бельгійців це дійсно якась така розвага, там дуже багато людей, вони туди йдуть, все ходять, роздивляються. Я не знаю, наскільки там багато людей що купує, але це там дуже такий двіж постійно. А ще є стаціонарні магазини, вони також, в принципі, це як комісійні магазини. Тобто, в принципі, теж блошині ринки, але це як стаціонарна така установа, і вони працюють там, здається, майже без вихідних. І там продається все, що завгодно. І от я також вирішила долучитися до цього руху, навідуватися на блошині ринки. І туди я приходила взагалі без якоїсь певної мети, але, звичайно, оскільки я так фанатично люблю чай, то все, що стосується чаю, одразу привертає мою увагу. І от за певний час у мене вже зібралась така маленька колекція придбань саме з блошиних ринків. Давайте тепер я вам кожен предмет покажу, розкажу вам і, звичайно, скажу ціну. І так, спочатку покажу вам оцей набір. Зараз ми це відсунемо, щоб нам трошки поки що не заважало. І спочатку почнемо з цього набору. Значить, це така керамічна чабань з чайничком і з 4 маленькими піалками. Зараз показую вам все по черзі. Значить, спочатку чайник, він отакий маленький, ви бачите. Це з червоної глини зроблено. Звісно, цей чайник і взагалі весь цей набір, він точно не з ісінської чи якоїсь іншої дорогої глини. Тим більше от ззаду чайника тут просто написано Made in China, тому точно це фабричний виріб. Але чомусь так вийшло, що я дуже полюбила цей чайничок. Він маленький, він дуже зручний для сингл чаювання. І якось так вийшло, що я його визначила як чайник для шенпуерів. Тому я от самостійно з цим наборчиком завжди п'ю шенпуери звідси. І, до речі, вони виходять дуже смачні. От, значить, такий чайничок. Є 4 піалки, вони зовсім такі маленькі. От, всі однакові. Такі. І така от керамічна чабань. Мені вона дуже подобається, тому що вона дійсно дуже зручна. І знову ж таки я використовую цей набір, коли я чаюю сама, ну максимум там, наприклад, з чоловіком. Значить, і в цей набір все складається, тому дуже зручно зберігати чайничок, піалки, і отак от закривається. Не займає багато місця і наверх можна ставити ще щось інше. Як ви думаєте, за скільки я придбала таку красу? Значить, весь цей набір я купила за 10 євро. 10 євро, уявляєте? І він стояв в такому самому кутку, був дуже запилений. Ну і я, звичайно, його побачила, я його витягла, роздивилася, і от за 10 євро я придбала такий от класний набір. Дуже мені подобається, він в мене для шенпуерів.
Також я придбала в цей же мій похід, коли я придбала оцю круглу чабань з чайничком і піалами, я ще знайшла отакий от чайник. Він, звичайно, привернув мою увагу, тому що він з синьої глини, і синя глина, ну, вона досить коштовна. Тим більше це ручна робота, ну, принаймні це ручний декор, тому що от всі ці дракончики, вони наліплені, це прям видно поверху вручну. Також, коли ми перевертаємо чайничок, тут є печатка, тобто це дійсно ну, така хендмейд або хоча б напів-хендмейд робота. Я намагалася за цією печаткою знайти, з якого він регіону, але якось не вийшло в мене в Гуглі, не знайшлося. Тобто чайник дуже гарний, він такий досить важкенький. Я не перевіряла, скільки тут мілілітрів, але я думаю, що ну, він, звичайно, побільший того, тобто тут десь ну, мілілітрів 200 тут точно є. Такий от чайник, він такий трошки мені схожий на лампу Аладдіна. Дуже гарний, коли я його побачила, я, звичайно, одразу загорілася, думаю, я його хочу купити. І він не дешевий був, значить, це я купила в комісійному магазині, і я заплатила за нього 50 євро за цей чайник. Ну, але синя глина, вона досить рідкісна, до речі. Ну і такий декор, тим більше я дуже люблю драконів, я сама дракон за китайським гороскопом, тому я його купила і не пошкодувала 50 євро. Він досить гарно лється, якось я зроблю якесь чаювання з використанням цього чайника, але, на жаль, коли я прийшла додому, я знайшла в ньому один, ну для мене, великий недолік. А який саме? Це запах. Тобто глина цього чайника, вона має дуже різкий запах, який не виводиться. Коли ще чайничок я отак зберігаю з відкритою кришкою, ще якось цей запах, він майже зникає, але все одно щось лишається. Якщо ж його отак от зберігати з закритою кришкою, то взагалі, ну реально він дуже смердить. І, звісно, я дуже засмутилася, коли я це зрозуміла вже вдома. Ну, якось там просто було стільки людей, такий натовп, і я от просто не додумалася я понюхати цей чайник, прийшла додому, і от така от біда. Я, звичайно, знаю, що така ситуація трапляється досить часто, тому що, ну, в принципі, це нормально, що кожна глина, вона має якийсь свій специфічний такий запах. Але, звичайно, чим дорожча глина, тим, в принципі, вона має бути більш нейтральною, тобто вона не має нести з собою якогось стороннього запаху, ну це зрозуміло, тому що якщо смердить чайник, то він вам просто перепортить весь чай. Отак от зараз, поки я з вами поговорила, от він відкритий, і ніби навіть майже не відчувається. Що я ще пробувала? Я, звичайно, почала гуглити, що можна зробити, як врятувати чайник, який смердить. І я ще питала свого чайного майстра, і всі вони сказали, в принципі, одне й те саме, що треба заварити сюди чай дуже міцно, неважливо який, тобто можна взяти просто дешевий чай і лишити десь там на 12 годин, на кілька діб, просто щоб він стояв. Тобто, що пори глини поступово вберуть в себе цей смак, запах чаю, і якби от самий цей аромат глини нейтралізується. Ну, чесно, я робила це пару разів, я не помітила, що це дуже допомогло. Тому все одно, от навіть зараз, от я нюхаю кришку не відчуваю вже запах, а чайник ще трошки є. Але все ж таки, особливо мій чайний майстер, він мені сказав, що це дуже гарний чайник, ти його юзай поступово, він точно в тебе, якби, як сказати, адаптується і цього запаху не буде. Тому що дійсно, видно, що цей чайник, до речі, не юзаний, він взагалі дуже новий, тобто ніде немає ні сколів, ні якихось там подряпин, нічого. Тобто таке враження, що просто от його там, не знаю, десь придбали, тримали дуже довго вдома, потім зрозуміли, що він не потрібний, просто його віднесли в комісійний магазин. Значить, таке в мене придбання номер 2. Тепер, ще у мене тут є, значить, 2 лоти, але це подарунки, також, значить, з блошиного ринку. Покажу вам зараз дуже таку цікаву, незвичну річ. Це отакий маленький чайний сервіз
Я думаю, дивіться, це от його розмір. Я думаю, що він якийсь якби ляльковий, я не знаю. Значить, де я його побачила? Приїжджала до мене влітку мама, і ми з нею були в Брюгге. І я дуже люблю це місто, і коли хтось до мене приїжджає, я завжди всіх туди вожу, і сама люблю туди їздити. І там ми гуляли, і теж такий трапився стихійний блошиний ринок просто на вулиці, там в старому центрі, і ми просто, і вже вони закривалися, ми просто так пройшли, і тут раз я дивлюся на столі, бачу оцей маленький сервіс. Я підходжу, значить, і кажу, ви ще продаєте? Вони кажуть, так, ми вам продамо. Значить, і моя мама, вона каже, він тобі подобається, давай я тобі його подарую. І вона мені його подарувала, значить, звичайно, я бачила, скільки він коштує оцей малесенький сервіс 8 євро. Але він такий мініатюрний, такий якийсь класний, що я от просто його купила. Звичайно, що з нього пити чай, ви не будете, тому що, ви бачите, така от малесенька чашечка, взагалі, вона дійсно лялькова. Малесенький чайничок. І тут два таких, тобто це, не знаю, це можливо для молока, там, наприклад, такий маленький кувшинчик. І тут ще для чогось, можливо, це навіть така маленька вазочка, щоб сюди поставити квіти. Не знаю. Але він мені так сподобався, і я питала в продавчині, звідки він. Вона каже, я точно вам не скажу, але він десь там з 50-х, 60-х років. Тому, в принципі, він дуже давній. Я тут шукала, тут немає ніяких опізнавальних знаків, ніяких не клейма заводу, чи хто це виготовляв, нічого такого немає. Він фарфоровий, це точно фарфор. Отже, такий в мене є подарунок і така згадка про нашу з мамою подорож в Брюж. Значить, я не знаю, це просто гарно, можливо, я якось використаю його в якомусь відео, навіть не знаю. Але він дуже класний, дуже красивий, тому я його отримала в подарунок. І в мене ще є подарунок, який також до мене потрапив з блошиного ринку. Це отакі японські, значить, чайні піали. Мені подарував їх чоловік, він також був на блошиному ринку, я була у від'їзді, а він ходив, значить, там гуляв, дивився, що там продається, він побачив ці чашки і купив, значить, для мене. Він спочатку погуглив, і він показав мені повністю цей сервіс, тобто це японський сервіс, вінтажний, і тут ще має бути чайничок з ручкою. Тобто він знайшов оригінальну фото, як це має бути, але вже десь чайник зник. Чайника не було, продавалися оці тільки 5 піалок. Але він все одно для мене їх купив. Не скажу вам, скільки вони коштують, тому що не знаю, бо це подарунок. Але я в захваті, насправді, від них. Вони дуже гарні. Вони досить великі. З них класно пити чай такими більш великими порціями. Вони дуже гарні. Я думаю, що це навіть якийсь, можливо, ручний розпис, не знаю. Але що вам хотіла розказати? Значить, я подумала, що я буду з них пити, і я ввечері полюбляю випити там якийсь настій трав, наприклад, ромашку, там ще з чимось. І от я одного вечора просто заварила в великому чайнику ромашку, справжні квіти сухі, і думаю, візьму я зараз і поп'ю от з цієї такої японської чаші. І, значить, я попила, це дуже дійсно зручно, вона дуже класно лягає в руку. Але потім, коли я випила, я понюхала цю чашу, і я була просто вражена. Такого глибокого, такого багатого аромату звичайної ромашки я не чула, не відчувала ніколи в житті. Такий був насичений аромат, і він був дійсно такий глибокий. Чому? Тому що це відбулося за рахунок отакої форми. Ви знаєте, що коли там, наприклад, робляться гунфуча з улунами тайванськими по-тайванськи, п'ють з таких чайних пар, так? Коли там одна висока піалка, друга широка. І потім ви з високої піалки нюхаєте аромат, тому що дійсно, коли чашечка висока,
то вона в себе вбирає і довго там затримується аромат, ніж в чаші, яка відкрита. І отут, ну просто неймовірно, я була дуже вражена, і тепер я дуже люблю, значить, використовувати ці японські чашки. Я буду з них пити ще якийсь інший чай. Дуже вони класні, і вони дійсно вінтажні. Тут одна чашечка трошки сколота десь була. Але вони дуже-дуже круті і дуже класні. Якщо колись мені потрапить на очі чайник з цього набору, звісно, я його куплю, думаю, навіть за великі гроші. Отак от. От я вам показала ті, значить, придбання, які у мене є з блошиного ринку в Бельгії. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, що вам сподобалось найбільше з цього. Можливо, ви мали досвід придбання на блошиному ринку, щось дуже такого вінтажного і цікавого для чаювання. Пишіть, буде мені дуже цікаво. Все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, я вас трошки розважила, вам було приємно почуювати під мою розповідь. Пишіть коментарі, діліться з друзями, підписуйтесь, ставте дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати відео, бо я намагаюся кожного тижня публікувати контент. Дякую вам і до наступного чаювання.